Наскільки мені відомо, в людини стабільний стан середньої тяжкості. Наскільки мені відомо, стан хворого не потребує штучної вентиляції легень. Чи перебувала ця людина за кордоном? Ні, не перебувала. Як кваліфікується цей випадок? Очевидно, як випадок внутрішньокраїнного зараження. Тобто ситуація така, якщо ми говорили раніше про недопущення завезення на територію України чи області, зокрема, цього захворювання, то тепер йдеться про недопущення розповсюдження. Де будуть перебувати лікарі, які працюють із цим хворим? Я нагадаю, що це інфекційне відділення спеціальне, хворий знаходиться в боксі. А лікарі забезпечені засобами індивідуального захисту, тому пересування таких лікарів по території не обмежується за умови дотримання ними всіх вимог протиепідемічного режиму. Чи обстежуються члени сім'ї захворілого? Так, матеріал вночі, о пів на четверту ночі був доставлений до Тернопільського обласного лабораторного центру. Матеріал опрацьовується.